ви зараз їдете? Я так. Так ми їдемо з вами. Пасеньори, добре їсти в Мадриді? Мені ні. Тобі ні? Тому що я ще не скуштував пізнаю. Бо, блядь, нема супу. Чиж Льоха? Льоша, як ти кажеш, класно їсти? Доброго дня, ми зараз перебуваємо в Іспанії і тут немає супу. А знаєте, що ми хочемо сказати? Що не охуїли. Треба, щоб на другий раз поїхала Френді. Серьо, ти відчуваєш, що ти взяв в оренду? Я відчуваю, що я тебе зараз йобну. Ти відчуваєш? Велика світа спочинається ночі, А чекаю, на блядь, виїжджає свої хуйні, блядь. Аукс є, дядя, аукс. А що аукс, блядь? Аукс є. А каплі є? Є айфон? Маємо зараз кафе Дель Мар на годиннику. 20.07. В 20.00 закінчується наша бронь. Кафе Дель Мар, а 15 хвилин їхати. Але подивіться на супермощного. 100 шагов назад, тихо рукам пальцем. Я б сказав, 100 кілом. Пацанюр, Льошка, Льошка. Льошка, Льошка утюг. Льошка утюг. Мої біди, що не пострадав. А що сталося? Встав мене ржаві. Захід сонця. Сіпацьки в заході.
застигли в останній момент. Avicii, I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older. But fuck it, it was something to do. I'm living out in LA. I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spend it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage. Stuck up on that stage. Перший, можна сказати, повноцінний день на Євіці. Самого ранку. Пацани всі готові відпочивати. Вчора віддихали, засинали в машині. Виспані ситі. Сьома ранку, ми прийдемо. Братюні доганяють нас. Братюні, рухайтесь! Що, кажи, перше враження від Ібіці, перший день. Там де проїбали перший день, через рульки виїхали. Чи ви, блядь, задвіжувати, блядь, батька спить, рулік спить, блядь, нахуй це було їхати? Сонали, блядь, машині. В 10 годині виїхав на двіж, блядь, спить. Already blew his shot. I get along with old timers cause my name's a reminder of a pop song people forgot. And I can't keep. Your destination. Приїхали ми на пляжик, якийсь крутий. Раптом, що тут? You don't wanna be high like me. Never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this. Never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing. Stuck up on that stage singing. Oh, I know a sad soul. Where are you going? Going to fuck some girls today. Yes. Speak English, Mariconka, Russia, Putin. Where are you going? In English, please. Please, in English. Если чё, Эмпа? Не начинай, бля, вот сетки, бля, все, ну, типа, бля. Я ночью делал то, за что мне утром стыдно. Я
будто был во сне, в своем лучшем сне. И каждый такой раз мне все очевидно. Я ночью был на дне, я был на дне. Baby, baby, я был на дне. Baby, baby, я был на дне. Передостанні дані на Івіці. Все круто, але, блін, дуже мало часу, дуже. Вчора були в клубі «Харт», власник для «Ліберте», власник за «Продюстрілей», круто. В компанії є такий тип Вася Колонський. Слотує по цим задньому парну, блядь. І тебе по секрету жду. Довгожданная оттепель снесет крышу с петель. Я не мальчик, не девочка. Тачка, блядь. Все, снял. Ну, Казар, плыш, поебал. Черты, я тебя твой люблю, блядь. Патыка. Сам все знаю. Хоче со мной давай. Танцуй или играй. Ой, но или читай.